Правоохоронці вже встановили особу жінки, яка вистрибнула з 11-го поверху обласного управління статистики. Це жителька Старосинявського району. Вона працювала в одному із місцевих відділів управління статистики. Трагедія сталася вранці 28 вересня. Колеги жінки розповідають, вона приїхала у Хмельницький зі звітом, однак у кабінет не пішла. Натомість ліфтом піднялася на найвищий 11-й поверх будівлі та зістрибнула звідти. Ми її очікували, але вона ні з ким не зустрілась наших, до відділу вона не дійшла, а з ліфта, так розуміємо, вона в ліфті, ну, піднялася на ліфті на 11-й поверх, і працівники Київстару помітили, що хтось сидить на вікні, і повідомили поліцію, і вона здійснила це при, ну, на очах у поліцейських. У цей час на місце події приїхали працівники екстреної медичної допомоги. Однак врятувати жінку вже не змогли. Коли приїхали наші працівники екстреної медичної допомоги, вони тоді побачили, що там працюють працівники поліції. Уже в дворі знаходилося тіло жіночої статі, де наші працівники констатували смерть до приїзду бригади, травми несумісні з життям. Наразі відомо, що загиблій було 45 років. Правоохоронці з'ясовують причини та усі обставини трагедії. Це є жителька Старосинявського району, працювала в відділі статистики Старокостянтинівського району. На даний час тривають слідчі дії, з'ясовують обставини. По даному факту внесені відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Убивство», тобто умисне вбивство, яке тягне за собою від 7 до 12 років. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий та Іван Мовчан для інформаційного випуску.